Це медіа-центр Тернопільської обласної бібліотеки для молоді. У пункті, де складають іспит, 10 столів із ноутбуками. Інструктор Борис Кобильник допомагає учасникам зайти в електронний кабінет, щоб розпочати іспит. На виконання завдань в учасників 2 години. Першим з ними впорався Олександр Формігей. Спочатку тести початкові були трішки важкуваті, потім з часом втягнувся. Там багато було варіантів, деякі, що і це підходив. Так більше сидів, вагався, роздумував. Тема цікава досить попалася переказу. Була тема за ораторське мистецтво і уміння спілкуватися зі співрозмовниками. Ну, вдалося мені нормально все. Катерина Волошина розповідає, прийшла на іспит з української, бо хоче працевлаштуватися на державну службу. Каже, завдання були нескладними. Деякі питання мені попалися з цього переліку, який був на сайті Національної комісії з питань державної мови. Всі теми були висвітлені на сайті, можна було підготуватися, нічого важкого не було. Якщо там підготуватися, підчитати, тлумачний словник я читала, словник слів іншомовного походження, також було завдання на встановлення відповідників. Ну, в загальному я задоволена. Анатолій Кіт – поліцейський. Розповів, як реєструвався на іспит. Проблема з реєстрацією на проходження іспиту. Тобто, на протязі кількох днів ми пробували з товаришем неодноразово реєструвати, що не вдавалось нам. Відповідь була однією, тобто на сайті висвітлювали про те, що немає місць у іспитовому центрі. І їх насправді не так багато, наскільки я розумію, не так багато в Тернополі і загалом по Україні, а бажаючих людей є багато. Інструктор іспитового центру Борис Кобильник розповів, на Тернопільщині є 2 центри, де можна скласти іспити з української мови – в обласній бібліотеці для молоді в Тернополі та у Збаражі. Для того, щоб з'явилися місця, потрібно слідкувати, наприклад, сьогодні минув екзамен, і тепер можна зайти в свій персональний кабінет і шукати, чи є вільні місця в Тернопільській області. Вони переважно з'являються, коли якраз екзамен вже пройшов, тоді можна вибирати, тому що формуються списки в Києві на наступний екзамен. Але місця дуже швидко закінчуються, тому що до нас приїжджають з різних вже областей. І з Львівської області, Рівненська була, Хмельницька. Тобто люди їздять в інші області, там, де є вільні місця. Люди, які успішно складуть іспит, отримають державний сертифікат. Наразі іспит на підтвердження рівня володіння державною мовою склали 53 особи, каже Борис Кобильник. Серед них прокурори, судді, поліцейські, директори шкіл, а також особи, які отримують громадянство України. Любов Гадомська, Юрій Заєць. Новини на Суспільному. Тернопіль.